вся наша гармонія, Божа гармонія чи гармонія природи, друге мені подобається більше, вона стає трошки не така. Десь от закрадається якась фальш. Коли таких людей дуже багато, то просто все рушиться. Але навіть тоді є люди, які намагаються бути такими, як вони є. Добре це чи погано, мабуть, це не можна оцінювати. Просто вони не можуть жити інакше. Ну і відтак вже достатньо природнім видається потреба писати. Тому що бути собою в нашому світі, в світі, де цінується досягнення технічне, реальне, і де якісь духовні такі прориви визнаються тільки через якийсь час, коли визнаються, бо скільки їх невизнаних. І це врешті випадок долі, може щаслива усмішка долі, то тоді ця поезія просто стає тим органічним, що дозволяє живити себе. Ну, а коли ти живеш з цією людиною, коли ти знаходишся в його силовому полі, чи причетний до нього, то хочеш чи не хочеш, а тобі частина цього перепадає. Перепадає навіть коли ти не дуже хочеш те сприймати. Це вже не залежить від тебе. Ти просто мусиш бути в тому світі. Ну, отак десь сталося зі мною. Який ріс, не знаючи, не розуміючи дуже багато чого, який теж був під певною мірою під совєтською ідеологією, який теж там вірив, але для якого переважило щось рідне. Ви мої найдорожчі люди. Тонко виспівує віттям зголілий чортори. Син грав у футбола. Мати втішалась. Усмішка задоволення і гашеного лукавства потворить гарне обличчя. Як я тужу за ним. Бліді щоки, які я так мало тримав у своїх долонях. Очі відданості, в яких я так мало читав, вічно похапцем, аби не спізнитись. Убогий знімок моєї тяжкої туги таки підтвердив, що відстань є подоланна. Сиві чортори усміхається в вуса. Скільки він чув такого і вже не вірить. А проте ми ще повернемось. Бодай ногами вперед, але не мертві, але не переможені. Але безсмертні. Марнував свій вік, надмірну небо раковий.
дістав твого листа. Дуже дякую. Добре, що ти дістала обидва мої скромні пакуночки якраз перед тим святом, на яке ти, я знаю, не дуже зважаєш, хоч і я так само. Але все ж приємно, що якраз 7-го. Не оплакуй моїх фотокарток, мамо. Твій син щасливий. Хай і не весело мені. Хай і не знаю, що може бути попереду. На мене досі сердиті і дуже сердиті за те, що я не співаю «Прости мене, моя мила, що ти мене била» і не падаю в ноги. Але все ж це щастя мати таку долю, як у мене. Цієї ночі снився тато. Сидів за столом, пив по чарці. А я чомусь стояв, надивляючись на батька, бо не надивився на нього за ті тяжкі дні минулого року. І було мені щемно на серці, що бачу його. Чую його тиху, лагідну мову. Він добре прожив свого віку. Добув його праведно, як казала котрась із жінок. Дай-но, Боже, і мені так перебути свої літа. І в цьому все щастя. А випаде доля. Ще побачимося колись, хоч надії не так багато, що скоро. Коло мене все гаразд. Чуюся добре, бо нікому не зробив зла, бо дбав не тільки про себе, і від того мені світло на душі. На столі у мене гілочки верби у шклянці з водою. Поставив 8 березня, коли був славний день, і я брався на сопку, тобто високу гору. Тепер гілочки повикидали ясно-зелене листячко, і я тішуся тим маленьким життям. Цілую вас усіх, мамо, сестро, дитяночко. Будьте на здоров'ї. Дай Боже погідньої весни, Василь. Ярі, душе, ярі, а не ридай. У білій стужі сонце України. А ти шукай червону тінь калини на чорних водах тінь. Де горстка нас малесенька щоплива, лише для молитв і сподівання. Усім нам смерть судилася зарання, бо каленова кров така ж крута. Бо каленова кров така ж крута. Вона така ж терпка, як в наших жилах. У сивій завірюсі голосі ці грона болю, що падуть в глибінь, безсмертною бідою окошились. Ці грона болю, що падуть, безсмертною бідою окоши. Ми часто повторюємо нині фразу, що українська держава перебуває в процесі становлення, формування, нарікаємо на її молодість. У Стусові самостійна Україна відбулася задовго до акту проголошення незалежності. Відбулася максимально повно і остаточно. І сьогодні його позиція залишається справжнім мірилом патріотизму і відданості батьківщини,
бажаним і важкодоступним ідеалом. Тому справа розбудови власної держави на багатому чорноземі української національної ідеї не тільки не втратила своєї актуальності, а й набирає своєї гостроти. Високість духу, благородство ідеї завжди піднімають людину над буденними дрібними негараздами, дають змогу відкрити нові горизонти, світлі і широкі. Дорога моя Валючко, дістав на початку серпня твого і Марусиного листа. Дякую. Певне, коли ви писали, я перекладав нарешті Орфея, Евридіку і Гермеса Рільке. Так я люблю цю міні-поемку, так шаную окремі рядки із тексту, знаєш сама все, що стосується Евридіки, що побоювався пізнавати текст, перекладаючи, аби не загубити, боронь Боже, дорогого враження. Слава Богу, упорався, задоволений, хоч і не знаю чим, Рільке, текстом оригіналу чи перекладом. І думаю собі, Вальочку, це все про тебе, про мою тебе. Тобто ту тебе, якої, може, ти добре і не знаєш, а хіба здогадуєшся з моїх очей, рядків моїх, поглядів моїх. Рільке пише буквально, поруч із Гермесом, як дитина йшла вона, така кохана, що й ліра не здобулася б на подібну тугу, як у цієї жінки-жалібниці. Бо через неї світ став однією тугою плачем. І в цьому світі плачі все стало плачем. Ось це, Вальочку, Евридіка, тобто ти. А Евридіка – суть поемки Рільке, її головна тема, така близька мені тепер, особливо після нашого непобачення. Не гнівайся, що я такий жорсткий, то вже, мабуть, у генах моїх бути жорстким. Цілую тебе, ясочко моя, Евридіко моя. За 12 років після відходу поета наша земля стала прискорено крутитися. І хто б міг сказати, що поет, якого можна було безкарно зацькувати в карцері, за 12 років стане зіркою першої величини. І хоча багато людей і не без підстав співає старої пісні, нема в світі правди, бо тая неправда стала правдувати, але все ж таки є якась глибинна сила правди. Бо як би інакше могло статися, що поет, якому було заборонено писати, і рукописи якого вилучали на кожному кроці, все його життя, зараз виданий в 9 томах. 6 уже вийшло. І при всьому неладі у нашому житті йому вже споруджуються пам'ятники. Власне, дуже точне формулювання в одному з листів до друзів: довічною ганьбою тієї країни буде те, що нас розпинали не за якусь радикальну ідею, а просто за прагнення зберегти самоповагу і гідність. Василь Стус не мав можливості написати свій головний твір. І головним твором його є витворене ним власне життя. Спадає листя, падає з-за хмар, немов з небесного рясного саду, воно спадає, сповнене досади, і з темряви, з ночей, із зорепаду розприскує земля останній жар.
опасти вже своя черга. На себе глянь, ти губишся в ваганні. Та є Господь, що недбайливій длані все впале, милосердно зберіга. За степом, скучив за лугом, скучив за ставом, скучив за гаєм, скучив за сином, скучив за другом, скучив за матір'ю. За рідним краєм часом присниться синій барвінок, сивий полин і сум чебрецевий, київські сосни. Зарінок я не крицевий, жодного просвіту, жодної ж пари, тьмяно почоко. Ти, коли темно, марне чекати, кару ждати даремне, ждати даремне, часом присниться синій барвінок, сивий полин і сум чебрецевий. Сосни, тихий зарінок, тихий зарінок, я не крицевий, скучив за степом, скучив за лугом, скучив за сином, скучив за другом, скучив за ставом, скучив за гаєм, скучив за матір'ю, за рідним краєм. Синку, дороге моє пташа, зараз 4:00, я щойно повернувся з роботи, затримався, а тут лист від тебе. Одразу за листа, бо давно вже не мав. Прочитав, лист прекрасний, дуже дякую. Зрадів я твоєму листові, аж серце мені заболіло. Дякую, синку. Підраховую, це у вас 8 година вечора, 24 січня. 23 січня. Так. Ти, мабуть, сидиш у хаті, читаєш або дивишся телевізор, або вечеряєте втрьох. Дідя, ти і мама.
Мама щось проказує тобі ласкавеньким голосочком. Дідя жартує з тобою, а ти відказуєш, плискаючи страву, бо їде зі тебе не дуже старанно. Хотів би побачити фото діді. Цікаво, який він. Чи постарів за ці 7 років, як я його не бачив? Якщо є фото, вишліть, прошу. У мене, синку, є трохи нових клопотів, але про це писати не цікаво. Я й не буду. Ти пишеш, синку, що не любиш класичної музики. То не біда. Я пам'ятаю, сам полюбив її у 8-9 класі, а потім в інституті. А далі всі роки відкривав щось гарне у ній. Бо це справжня музика. Хороший джаз теж справжня. А музику творили дуже щирі, дуже гарні люди. Всі здібні музики, музиканти, гарні люди. Бо негарні люди не можуть творити красу. Чи рівняться горді славутові кручі, чи синьої річки збуру не нагладь, та вже проминув тебе птахом летючим, твій час, твій останній. Попереду пать. Ще сонце високе, ще небо глибоке, ще серце замало. Кличе, і щось тебе зве. Уже підслонився без окрай чужини, і в жалощах нікне зелений розмай. Прощай, Україно, моя Україно, попереду прірва і ока не мруж. Ти бачиш розхрестя дороги, молись, бо ще ти не воїн, і ще ти не муж. Будуть пароплави, ревуть паровози, край чужини, і в жалощах нигне зелений розмай. Прощай.